Вже вдруге ініціативу компанії «Українські джерела» підтримало чимало організацій міста, які всіляко намагалися презентувати свою професію, а діти – в свою чергу на практиці випробовувати свої сили. Не залишилися осторонь у проведенні заходу і житомирські рятувальники. Надзвичайники запросили і своїх нових друзів – вимушених переселенців зі Сходу України. Основна мета, ще раз повторю, заходу – це популяризація будь-якої професії. В даному випадку, якщо йде мова про нас, то про професії рятувальника і пожежного. Ми вже не перший раз приймаємо участь в подібних заходах і скажу, що є вже навіть певні результати. Тобто до нас звертаються дітки, які бажають займатися пожежно-прикладним спортом, стають членами команди з пожежно-прикладного спорту і активно займаються цим спортом. Це, як, скажімо так, результати проведення подібних заходів. Ну і не випадково, певно, що такий захід проводиться, як ви замітили, на початку учбового року, тому що, крім тих моментів, на яких ми робимо акцент під час проведення цього свята, ми ще хочемо ще раз натякнути нашим діткам про те, що дуже існує велика необхідність затримання елементарних заходів безпеки в побуті, елементарних заходів безпеки під час перебування на відпочинку тощо. Спеціалісти піротехніки розповіли дітям про вибухонебезпечні предмети та як діяти у разі їх виявлення. Також допомагали кожному бажаючому приміряти бронежилет та каску. Бійці рятувальної частини демонстрували своє спорядження у дії. Малеча із захопленням дивилась на те, як з легкістю надзвичайники ріжуть товстелезний металобрухт. Вир емоцій викликав у всіх присутніх, коли ті одягали бойовий одяг вогнеборців. Родзинкою для всіх охочуючих стала пожежна естафета, де була можливість порівнятися своїми силами із суперником, подолавши випробовування справжніх рятувальників. Батьки допомагали малече одягати бойове спорядження, а надзвичайники – збивати струменем води з підставки м'яч. Дошкільнятам поталанило вести обмін інформацією зі справжньою рацією. Нам удалось поучаствувати в конкурсах пожежники. Что вы делали в этой эстафете или в конкурсе? Мы перелазили через забор, прыгали, и надо было водой попасть в мяч. Вы попали водой в мяч? Да. Щастю дитини немає меж, коли їм вдається виконати хоч якесь, нехай навіть невеличке доручення батьків. Адже цим вони ніби стають дорослішими. Акція «Місто професій» подарувала дітям вир емоцій та вкотре нагадала школярам ази безпечної життєдіяльності.